вже на кінець літа вже настало, середина червня, їдемо ми в Riding Mountain Park. Це у нас такий національний парк є, десь 3 години їзди від нашого дому. І в нас машина просто завалена, просто під потолок. Данечка перший раз їде, да, Дань? Перший раз їдеш з палатками. Ах, колись, коли не було дітей, не було такого бардака, а зараз. Мілоч. Ладно, їдемо на 3 дні, так що 2 ночівки має бути в палатках. Будемо плавати на озері. Щось так довго їхали, більше 3 години їхали. А ось це реєстрація. Дімо пішов. Пише $40 за ніч з електрикою. А $30, якщо без електрики, за місце, за ніч. Нічого собі, ми, по-моєму, дешевше на сайті купляли. Не пам'ятаю, коли. Скільки заплатили тоді за в'їзд. Зараз ще дрова хочу взяти. Будем кострик палити. Да, що там? Ви готові? Да. Да? А ти готовий? Да? Готові, да? Зараз будемо палатку ставити. Будемо надувати матрасика. Да, будемо спати в палатці. Ти довольна? А ти? Все хорошо? Ну, вроде так. Все тут? Дерево стоїть $10. $10 в день. Ага. А це наше місце. Ми будемо сьогодні ночувати. От мені ніхто намалював, як нам туди поїхати. Вау. Нам зараз треба направо, походу. Так, давай, буду керувати. Ну, каже, типа, їду, просто не щось таке смердюче, мусор, їду, ховайте в машині. Показав нам, що медведі будуть, то ховайтесь, каже. І дав карту. Такий великий парк, огромний. Це тільки частина парка того. Bassam Gaming. Там, правильно, їдемо. А ми маємо десь ось тут. Ось. Він намалював нам дуже, як їхати. Хоча тут все розписано. Вон тут написано. З такого-то номера по такий номер. Одна прямо. Там просто постійно прямо. Да. Ну, вийти на наше місце. Ти голодна вже? Хочеш їсти? Ми тільки приїхали. Це наше місце. Тут ми сьогодні будемо ночувати. Надіюсь, ведмедики до нас не прийдуть. Тут столик, машина. Пожари м'язко сьогодні, чи сосісочки. Будемо розложувати. Так, да, тут палатка. Подобається? Палатку вже поставили. Комарів просто хмари.
Мы вже обустроилися. У нас навіть в палаці є ноутбук. Є навіть вентилятор. А вдруг ночі холодно буде, бо буде всього 14 градусів. Малого тут посадили. Да? Ти вже спитаєш? Ку-ку. Тут доцю. Я спочатку надула такий матрасик, але подумала, що він дуже тоненький, то ми надули ще один матрас. У неї виходить таке, як двохспальне ліжко. Двох'ярусне, точно. А ми тут будемо. На матрас. Я кинула покривало і спальник на сітки на двох. По-моєму, прекрасно. Ще навіть місце посередині доволі. Таке, щоб проходити є. Але перший раз ми взяли вентилятор. І він реально працює. Діма підключив до розетки. Тут у нас електрика є. А ну спи. А ну спать. Що у вас тут їште? Картошечка? Картопельки собі біжать. Батя, будеш їсти картошечку? Обшаюсь. Я хочу самокат. Самокат? Іди забери. Так, братик плаче щось. Куста картошки? Угу. Так, це маленький васагемінг. Називається городочок такий. Всередині парку. Десь має бути пляж. По-моєму, ми колись тут були, але пам'ятаю, ми не ночували тут в парку. Да. Зараз знайдемо парковочку і йти на пляж. Ще треба знайти дитячу площадку. Ми тільки виїхали від нашого місця, там, де палатку ставили. І, звісно ж, діти заснули в 10 ранку. Тепер мусимо сидіти, чекати в машині, щоб вони хоч трошки поспали. Піду, гляну, може, ось каву візьму собі. Але краса. Вітер, правда, трошки, але це добре, бо хоч комарів не так багато. А то ночі дуже багато було. Чуть не загризли нас. Данечка, Данечка, щось тебе там не видно, ку-ку. Тобі там добре? Ти сховався за сумками? Тато тягне. Загрузилися, що Данечку загрузили з цими машинами, з сумками, точніше. Видно його, так? Він сховався там. Ку-ку! Ку-ку! Скажи, ти де? Йдемо на пляж. Данечка, що, оставили тебе, так? Да? Тато йшов з сестричкою, так? Да? Тато прийшов в калюшку. Хочеш туди?
що в нас тато жарить? Сосисочки. Вкусні мають бути, да? Тосенька, зараз ще перчик пожаримо. Будеш їсти печик, печений перчик? Я не хочу, я гостре. Ні, будеш воно гостре. Що ти там сваришся? Давай заберу. О, водичку, правильно десь. Молодець. Так, ми вже сьогодні неділя, Раганок, ми вже всі попрацювали. Тато вже снідать готує. Підігріваю перчик сосисочками. Діти вже готові їхати на озеро. Да? Підемо плавати? Так. Мама не б'є. Нічого страшного, ніщо там тебе не б'є. Да, віщей тут багато зложувати. Зараз займемося цим питанням. Все, сідаємо снідати. Пішли. Снідати. Так, ми вже виїжджаємо з місця, бо нас загризають комари. О, ми взяли спрей, але він, видно, через те, що дитячий, він не дуже довго діє. То рішили довго не кормити комарів, то зараз майже 11 годин виїжджаємо в неділю. Це тато пішов зараз митися, тут є душ, і туалет, все є безкоштовно. Так що, ну, ми ніби за місце заплатили, то воно входить ціну. Тоді тато пішов, і не знаємо чого. Ну, в нас віщей стало ніби більше. Ми нічого не купували, нічого. Ми запакували там під горку і вже тут. В ногах стільки сумок. Ах, не знаю, чи так вийшло. Видно, навіть цей вагончик мусили сюди ставити. Хоча він вперед ми їхали, був там, в багажнику. Не знаю, чи так. Пусти? Їж. Так що будемо виїжджати. Запакувалися. Їдемо. Виїжджали ми вже з парку. Хорошо відпочивати, але все рівно. Дітки маленькі ще, то трошки багато движень і такого. Дивися, велосипеді куди катаються жіночки, тетіньки. Бог як високо доїде, да, десь? Комариків покормили, їдемо, зараз на озеро покупаємося, да, десь? Плавати хочете? Будемо плавати, їдемо на озеро. Ми вирішили, що заїхати сусідній городочок по дорозі додому. Бо тут теж якийсь є пляж. Глянемо сьогодні тут. Подивимося, що це за пляж. Городок називається Мінедоза. Малесенький такий городочок взагалі. Це одна вулиця. Собі відпочивають. Що вони прямо там в болоті, да? Парк бізонів. Точно. Точно, бізон парк. Пан бізон парк. Так, качельки тут, бачиш, які? Ціла площадочка десь. Так, я зіплю. Так, я там пляжі десь має далі бути. Підемо на пляжі, подивимося. Такий якийсь пляжик малесенький. Там навіть якийсь замок є, так як батути. Там. Ми не підемо туди. Танечка,